У Києві з 1 до 12 квітня заборонили роботу продуктових ярмарків. Про це повідомили у КМДА. Рішення пояснюють погіршенням епідситуації у столиці. А на Прикарпатті вже запрацювали дитячі садочки. Також зняті блокпости на дорогах, а мобільний шпиталь згорнуто. Після суворого карантину регіон може вийти з червоної зони. Яка там нині ситуація, дізнавалися наші кореспонденти. Захворюваність на ковід потроху йде на спад. І це найкраща новина для Івано-Франківська. До центральної міської лікарні звернулися лише троє людей. Тоді, як ще кілька тижнів тому, ця цифра сягала понад півсотні. Поменшило і госпіталізацій. У якійсь мірі ми, як лікарі, як стаціонар, можна сказати, просто видихнули. Нам стало легше, у нас з'явилися ліжко-місця, нам стала легша ситуація з киснем. Додаткові ковідні бази, які були розгорнуті в обласному кардіоцентрі та пологовому, теж заповнені нині лише наполовину. Утім, оптимістична ситуація поки що не у всіх медзакладах. У центральній лікарні заповнюваність ліжко місць залишається високою – понад 85%. Така сама ситуація і ще в шести районних лікарнях. Саме ці показники не дають змоги Прикарпаттю вийти з червоної зони. Проте в обладміністрації впевнені, що з дня на день червоний колір карантинної зони поміняють на помаранчевий. І вже почали поетапно пом'якшувати обмеження. Є підстави поетапно скасовувати обмеження в сфері освіти, а саме спочатку в закладах дошкільної освіти, згодом у закладах загальної середньої освіти для учнів перших-четвертих класів з обов'язковим врахуванням дотримання протиепідемічних заходів. Після місячного простою в області відчинили двері всі садочки. Завідувачка одного з дошкільних закладів Руслана Палій каже, із 310 діток прийшли лише чверть. Дитина повинна бути здорова, дитина повинна бути оглянута фахівцем-педіатром, мати відповідну довідку форми 095О про те, що дитина здорова і не перебувала в контакті з хворими на ковід. Сподівалися на пом'якшення і представники бізнесу, але їм доведеться ще трохи почекати. І вони вкотре вийшли на протест до обладміністрації. Продавці місцевих промислових ринків вимагали дозволити їм відновити роботу, оскільки працюють на свіжому повітрі. У мене таке враження, що ринки хочуть наші промислові просто закрити за рахунок великого бізнесу. Оце нас тому і зараз тут давлять. Ніхто нас не чує. Ми вже більше місяця не працюємо взагалі. І що я можу сказати більше? Як сім'ї годувати, як комуналку платити? Обурені мітингувальники намагалися навіть прорватися в приміщення обласної адміністрації. Утім, усі спроби потрапити в будівлю зазнали фіаско. Тож підприємці вирішили створити своє громадське об'єднання, найняти юриста та відстоювати права вже в суді. Жанна Дучак, Зноя Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.